Іванна, ти така завжди завбачлива, і в цей раз принесла суміші спеціїв, і ми могли приготувати тіло Ісуса до погребіння. Повитирали його рани і завинули його в льняні простирадла. Ми не змогли купити пахучі масла, бо було вже дуже пізно, і за нашими традиціями треба було поховати його швиденько, бо надходила субота, День Господній, а в нас його називають Сабах. Які глибокі були його рани, а тіло його було таке збите. Ісус, Ісус, ти є святий! Єшуа, Єшуа Кадош! О Боже, чому ти мусив так страждати? Допоможи мені це все зрозуміти. Дякую ще раз, Іванна. Прошу, Марія, моє серце також дуже засмучене. Коли ми слідували за ним, я пам'ятаю, як він казав, що синові людському треба багато страждати. І його відсираються старші і книжники, і буде він убитий. Але я ж ніяк не думала, що він помре такою смертю. Чому його розп'яли? За що? Адже він так багато добра зробив. Зціляв, годував натовпи людей. І слово його було таке сильне і повчальне. Мій Адонай, мій Господь! Я була також цією заблудшою овечкою, про яку ти говорив нам. Але ти знайшов мене, поклав на свої плечі і поніс. Я хочу знов бачити тебе, торкатися твоїх рук і сидіти коло твоїх ніг. Марія, розкажи нам ще раз, як Господь знайшов тебе. Після цього, як це сталося, ти стала його близькою ученицею і слідувала всюди за ним. Ти зрозуміла і знала його краще, ніж ми усі. Одного разу я зустрілася з чудодійним мандрівником. Його божественна сила і вчення вразили мене так сильно, що я вже не могла його залишити. Він зцілив мене від злих духів, 7 демонів вийшло з мене. Він простив всі мої беззаконня, він простив всі мої гріхи, очистив мене від них, і більше нічого не мішало йому любити мене. А прозивають мене Магдалиною, тому що я жила в місті Магдала. Моє місто знаходиться на березі Галилейського моря за 200 кілометрів від Єрусалиму. Його повна назва – Магдала Тріхіл, що перекладається «Вежа соленої риби». Рибний бізнес є основним ремеслом міста, і я займалася тим, що продавала суху рибу на базарі. І з цього я жила. Я не одружена і не маю дітей. Почувалася дуже самотньою, поки Христос не знайшов мене. І з цього часу життя моє змінилося назавжди. Я зрозуміла тоді, що Він став для мене всім, що в мене є в житті. Він став моя опора і розрада. Для Нього серце моє билося кожен день, бо в Ньому Він був, і я була цьому рада аж до сьогоднішнього дня. Адже ти була однією з впливових жінок міста Магдали і відмовилася від високого становища задля служіння Ісусу? Це правда. Я відчула до нього величезну подяку за зцілення. Після цього, як він зцілив мене, я стала відданою його послідовницею. Я долучилася до його високого вчення і знайшла справжню духовну силу. Я не можу всього збагнути, що діється довкола нас, але одне я пригадую, що він казав, що його розіпнуть, але на третій день він воскресне. Мій Равуні, мій учитель, як я любила тебе! Соломія, я не бачила Івана та Якова,
своїх синів. Де вони стояли?» Я бачила Петра здалека, як він ішов за Ісусом, але всі інші учні повтікали, тому що боялися, щоб не статися наступною жертвою Римської імперії. «Я бачила також Петра, як він грівся коло вогню і розмовляв з якимись людьми. Але коли Христос приходив коло нього, то Петро злякано подивився на нього. Але наш учитель був такий спокійний, а погляд був його такий ніжний. А як боляче було дивитися, як ті римські вояки накинулися як злодії, ділили учителя одіж. Пам'ятаю ці вечори, як ми разом сиділи і ткали йому хитона, а він сидів поруч нас і все навчав своїх любих учеників. Так, Івана, ми пам'ятаємо ці чудові часи. А пригадуєте, коли учитель гостював у нашому домі? Я з сестрою Мартою справила вечерю для нього і його учнів. Юда Іскаріотський засудив тоді ще мене за те, що я взяла пляшечку найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги. І волоссям своїм ноги йому обтирала. Христос тоді сказав йому: «Залиши її, це вона на день похорону заховала мені». Тоді я не здогадувалася, що наш учитель помре такою смертю. «Давайте, поспішаймо, щоб до сходу сонця довершити бальзамування тіла нашого учителя». «Хто ж допоможе нам відвалити цього каменя? Він же такий тяжкий». «Побіжу вперід, а ви доганяйте мене. Єщуа Хамашія, Ісус Христос, хто я є? Хто я є? Хто я є, що ти полюбив мене?» Have you heard me pray?
Abba, Father, have your way. Though they know not what they do, let the cross draw man to you. Oh, how many times have I broken your heart, but still you forgive, if only I ask. And how many times have you heard me pray? Draw near to me. Його смиренню, терпінню, самозреченню, покірність своєму Отцю завжди поражали мене. Скільки чудес він зробив! Кожне з них показувало прояву співчуття до бідних, страдаючих від біди, нещастя, немочів або влади сатани. Яким був кінець цього дивного життя? Агонія в Гефсиманському саду, жорстоке осміяння на суді, бичування, розп'яття й мученицька смерть на хресті. Петро, Іван, я бачила Господа. Що? Я прибігла до гробниці перша і побачила, що великий камінь відвалений, вхід до гробу відкритий і гробниця порожня. Тіло Ісуса зникло, і його хтось вкрав. Та ні! Два ангела в білому одязі стояли при вході до гробниці. Один у голові, а другий у ніг. І я закричала до них: «Узяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали!» І що? Та кажи, де вони його поділи? Аж ось я оглянулася і побачила його. Я подумала, що то садівник, та й питаю його, де подів він мого учителя? І що він тобі казав? А він? Що? Я скрикнула: «Равуні, учителю мій!» Радості стає більше, коли ти нею ділишся. Особливо, коли ця радість пасхальна, ні з чим не зрівнянна, ні на що не схожа. Вона не дружить зі словами, а передається від серця до серця. Хай всі народи радісно співають, бо наш Господь воскрес із мертвих став. І перед ним всі схиляться коліна, що він Господь і жена цього ста. Слава, слава, алілуя! Слава, слава, царю, царю, царю! Слава, слава, алілуя! Слава, слава, царю! Слави тільки він один.
лиш він один, да бути з ним раю. Тому йому ми будемо служити і дарувати всю любов свою. Слава, слава, алілуя! Слава, слава, царю, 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 слава! Тисненько дзвонок все спить, Марія до гробу Ісуса спасить. Підходить до гробу, то ось дивина, накритим є хід до Ісуса Христа. Тому ми з мертвих живих не шукаємо, Воскреслого Господа всі пославляємо. Дивозіть утні, Христа побуває, і новину дивозну їм сповідає. Господа мого, і злобу не забали, і не знаю, де тіло його поховали. Тому би ми метри живих не шукаємо, Воскреслого Господа всі пославляємо. Амінь.
свершив чудо, кругом радіє дітвора. Врочиста пісня лине суди, це справді радісна пора. Христос воскрес, радійте, люди, звершив це справді чудо із чудес. Нехай ця вістка лине суди, Христос воскрес, Христос воскрес. Амінь. Прославляй Христа Святого, Він твоє життя.
та воду й теплу хату. За мир, за спокій кожну дину і за нашу цю країну. За мир, за спокій кожну дину і за нашу цю країну. Бо ім'я Господнє більше, ти не славний і величне, ти віддає йому за все хвалу. Він тебе кохає, береже й охороняє, знає від твої потреби, саме для тебе до неба, знає від твої потреби, саме для тебе до неба, бо ім'я Господнє вічне, ти не славий і величне, ти віддає йому. Славне і величне, ти віддає йому за все хвалу. Радіють всі, весна іде, тепло з собою нам несе, і світить сонечко з небес, Христос воскрес, Христос воскрес. Радіють діти і старі, природа вся і пташки всі, весна, бо повна є чудес. Христос воскрес, Христос воскрес. І раді всі оцій весні, чому ж не тішитись мені? Христос воскрес, із мертвих став, життя мені він смертю дав. Розкішна є весна землі, та ще ганіш, як у душі, немов те, сонечко з небес, лунає спів, Христос воскрес! Амінь! Та весна, весночка, відчину вікно, я маленька лілечка, жду її давно. Стею для погожого сонце і небес, що сказати кожному, що Христос воскрес. З нею для погожого сонце і небес, що сказати кожному, що Христос воскрес. Кіпка гомі на полях, діти садять Господа у своїх піснях. Кожен серце радує, світ чарує вес, бо святою правдою є Христос воскрес. Кожен серце радує, світ чарує вес, бо святою правдою є Христос воскрес. У полях на дворі уже весна зелена, спалахнув він зорі, день благословений. Сонце шле з висоти, золото проміння, нині день непростий, свята воскресіння. А воно, щоб ти знав, то велике диво, смерті смертю подолав Божий син єдиний.
Хай у небі сонце, далі сносія, на Ісуса Ісуса буду жити я. Він воскрес із мертвих, силу зла спізнав, бо любов безсмертна для живих вона. Буду з ним сьогодні, радості зорбі, рівне Софія друга, вільного собі. Тож прийду з Ісусом, хоч би сто доріг, він моя опора, він мій оберіг. Христос воскрес у середі, сміється сонечко з небес, прозора річечка ялиє. Христос воскрес, Христос воскрес, дошки співають по лілісі, і лється спів аж до небес, де білі марки розпилилися. Христос воскрес, Христос воскрес. Амінь. Років говорять про чудо і чудес. Багато років говорять, що Ісус воскрес. Хай хвалою наповняться людей серця. Прославляти любов. Багато років говорять, що Ісус воскрес. Хай не змовкнуть уста людей всі ніколи. Добру звістку нехай несуть через всі роки. Та Христос воскрес, і це є чудо. Багато років говорять про чудо і чудес.
говорить, що Ісус воскрес. Небеса є відкриті для усіх людей. Воскресіння Христа. Це є чудо, прославлять його всі люди, будем він поістину воскрес. Та Христос воскрес, і це є чудо, прославлять його всі люди, будем він поістину воскрес. Та Христос воскрес, і це є чудо, прославлять його всі люди, буде він поістину воскрес. Та Христос воскрес, і це є чудо, прославлять його всі люди, буде він поістину воскрес. Шла своє проміння, землю обіймаючи теплом. Знов настало свято Воскресіння, нам воно звістило про спасіння. І тому так радісно кругом звеселяє душі ця подія. Смертю смерть Син Божий подолав, не сумуй, заплакана Маріє, подивись, як все кругом радіє. Твій учитель із могили встав, смерть від сили Божої втікає. Пісня слави лине до небес, чуєте, як ангел сповіщає, що Христа в могилі вже немає. Він живий, із мертвих він воскрес. Ці слова планету сколихнули, в них надія стомленим серцям. Свого часу і ми про це почули, і своїми душами відчули, що Христос воскрес на радість нам. Хай цей день подяка і хваління до небес летить, неначе птах, за любов, за звершене спасіння і за дивний подвиг воскресіння. Хай Христос прославиться в віках. Слава, слава, слава.
прославляй царя землі небес. Прославляй Ісуса, бо із мертвих славі Він воскрес. Слава, слава для царя на віки, слава. Воскрес, кругом лунає, чи ти це чуєш, друже мій? Він був розп'ятий на Голгофі за гріх всесвіту, мій і твій. Христос воскрес, чи ти не чуєш, як спів чудовий скрізь луна, як нам усім про це свідкує, заквічена вінком весна. Христос воскрес, для всіх народів життя і щастя Він дає. Чи хочеш бути з ним у раю, покайсь, і він тебе прийме. Христос воскрес, лунає з неба, Христос воскрес, принесе земля. Воскреснути і нам всім треба, бо так Дух до Божий промовля. Амінь. Дорожу, а його святе ім'я
таке ім'я, ніжно в серці береш. Справді так у житті, коли поруч він іде, той, що мер був на Христі і воскрес на третій день. Той, що мер був на Христі і воскрес на третій день. Сьогодні він живий, нині мою цар густа, славлю я Іса тебе, Сина Божого. Славлю я Ісуса тебе, Сина Божого Христа. Славлю я Ісуса тебе, Сина Божого Христа. Христос зійшов на землю, щоб міняти нас на небо. Він став сином людським, щоб ми стали дітьми Божими. Він знемагав від спраги, щоб напоїти нас джерела спасіння. Він годував, щоб нагодувати нас хлібом життя. Він був знахтований людьми, що ми були прийняті Богом. Він переміг смерть, щоб ми стали переможцями. Він взяв на себе гріх, щоб ми стали взятими. Він був на деякий час залишений Богом, щоб ми не були залишені ним. Він воскрес, щоб нас оправдати перед Богом. Він живе завжди, і тому, чи хто вірить в Сина Божого, буде жити з ним вічно. Вікторія, скажи нам, ти любиш Ісуса? Так. Там улибоко сентий, кому їм Ісуса люблю. Там улибоко сентий, кому їм. Thank you.
прощаймо кожному провини і простить нам Всевишні небеса. Небесна, найміліша та країна, там буде вічна Божа краса. Небесна, найміліша та країна, там буде вічна Божа краса. Всі печалі і тривоги, пильнуй щодня з молитвою свій крок. Одна мета, одна у нас дорога, що приведе скрізь темря до зірок. Одна мета, одна у нас дорога, що приведе скрізь темря до зірок.
За все,